Один з небагатьох українців, що переглянули фільм у Польщі, голова Держкіно України Пилип Іллєнко. Проводяться навіть такі аналогії, паралелі, коли німці фактично виявляються рятівниками від українців, жертв, які, значить, там переслідуються українцями. Четверо акторів Тернопільського театру, що стали героями скандального фільму, вперше прийшли на засідання робочої групи депутатів облради та сказали своє слово. Шкодують про рішення та просять пробачення у всіх українців. Я виконувала роль жінки-акушерки, яка двічі рятує головну героїню, полячку. Не вбиває, а рятує. Я прошу пробачення, що так сталося. Да. Я знялася в фільмі. Я знімалася в одному фільмі, про кохання, на тлі якихось там негативних подій. Фільм вийшов такий, і судять тепер нас чотирьох, не по наших ролях, а по загальному фільму. Актори запевняють, що за початковою задумкою режисера фільм «Волинь» – про любов, а центральні персонажі – закохані полячка та українець. Можемо вислати сценарій? Я кажу, висилайте, почитаю. Вислали отаку, в інтернеті, там реально купа сторінок польською мовою, я нічого того не розумію. І ви будете затверджувати таку роль. Я бачу, що знайшов свою роль. Там реплічка. Та вже згодом польські глядачі та кінокритики побачили у фокусі фільму масові вбивства поляків на Волині загонами української повстанської армії. Театрали не знімають з себе відповідальності за необдумані дії і просять не вішати ярликів на усіх тернопільських акторів. Театр не повинен страдати із-за необдуманих якихось поступків в творчому пориві чотирьох людей. Пробачте нас, будь ласка, якщо ми когось образили, і наш театр завжди відкритий для вас. Я наслухався за Волинь, то в мене таке відчуття, що я тих всіх поляків сам повбивав. Тому прикро, що так сталося з моїми колегами. І повірте, що таке в житті помилка? Я думаю, що і в вашій професії, і в моїй професії є помилки. Напередодні на сесії обласної ради депутати проголосували за відтермінування доплати за академічність колективу драматичного театру. Таким чином, за помилку чотирьох акторів покарали усіх 55 митців Тернопільського театру. 445 тисяч гривень доплати депутати розділили між іншими комунальними установами області. Є ситуація, є проблема, є громадський осуд, є, скажімо так, застереження людей, і ми мусимо на це відповідно реагувати. Заступається за своїх підлеглих керівник. Помилку чотирьох акторів визнає, але разом з тим нагадує депутатам про десятки патріотичних вистав колективу, скрутне матеріальне становище та мізерні зарплатні. Велика помилка акторів. Не дочитались, не доусвідомили. Треба бути до кінця свідомим, що в нинішніх часах тебе можуть використати, може використати третя сторона. Я не думаю, що це поляки так спеціально зробили, може є ще третя сторона. Я тішу, що сьогодні нарешті, я думаю, вже завершилося це. Оцей резонанс з цього фільму, що поїхали, заробляли великі гроші. Звісно ж, матеріальне щось своє зіграло, тому що зарплати невеликі. Будемо просити обласну раду про те, щоб оці посадові оклади, підвищення посадових окладів за звання академічне все-таки було на рівні 50%. Наша головна мета, щоб ніхто більше з нас, з українців, не сміявся, щоб ми не попадали в такі ідеологічні обробки. Що ж до надбавки за академічність, то її, ймовірно, таки виплатять колективу театру. На наступній сесії обласної ради це питання знову поставлять на голосування. А засуджувати чи зрозуміти, повірити і пробачити акторам, вирішувати глядачам, які найімовірніше таки не побачать фільм в Україні. Ми можемо дати, тільки я ще раз повторюю, оцінку. Кожен з нас, а не ми ж не Північна Корея, що колектив має прийняти рішення. Да? Це ті часи давно минули. Ми сповідуємо якісь інші цінності сьогодні, демократичні цінності. Да? Якщо це їхній вибір, то це їхній позор. Якщо я зробив вчинок,
то я маю мати мужність відповідати за нього.